Доброго дня, шановні телеглядачі! Ми знімаємо сьогодні, вірніше, на сьогоднішній день, останній сюжет, крайній сюжет, про Сокирянський міський парк. Перед вами один з двох басейнів, які знаходились тоді в Сокирянському міському парку. Це не просто басейни, не ємкості для води, а залишки знаменитих виставок сільського господарства в місті Сокирян. Виставки сільського господарства в місті Сокиряни були започатковані в 1956 році і з перервами продовжувались по факту до середини 90-х минулого століття. Ось ми бачимо Сокирянську міську лікарню по периметру провздовж паркана. Від початку парка, проздовж паркана, Сокирянської міської лікарні були павільйони. Коли відбувалися виставки сільського господарства, в цих павільйонах розміщали всю сільськогосподарську продукцію, городину, все, що вирощувалося на території міста Сокирян і Сокирянського району. Була і худоба. Коні, тоді вирощували свій час елітні коні, які завозили з Карпат сюди. Вівці, телятка, корови, була риба. Ось, до речі, в ці басейни, невеличкі басейни, запускалася риба, яка вирощувалася в колгоспних ставках. Ось такі цікаві були сільськогосподарські виставки. Вивозились продукти харчування, і це все перетворювалося в велике народне свято. Ще одна цікава деталь сільськогосподарських виставок міста Сокиряна. Ось в цьому районі був такий стовп, високий стовп, от, на який за призами, наверху був невеличкий приз, і за цими призами вилізали голіруч постовпове, самі спритні, сміливі, сильні жителі міста Сокирян. Ну, самий великий виграш людини, яка вилізла швидше всіх на цей стовп, був в середині 90-х. Це сучасний, на той час, саме сучасний радянський телевізор. Так що, з цих всіх сюжетів, п'яти, а це ми зняли крайній сюжет про Сокирянський парк, ми бачимо, що життя, культурний відпочинок і взагалі атмосфера тих часів просто, ну, била ключом, скажу таке слово, тоді в Сокирянському міському парку. Фактично Сокирянський парк – це був маленький рай в центрі міста Сокирян. Що буде далі? Зараз ми бачимо, ну, бачимо просто тотальну розрубку. Але я думаю, що зараз Сокирянський міський парк відродиться і відродить свою колишню славу, не побоюсь цього слова. До побачення. Ми закінчили 5 сюжетів про Сокирянський парк. Можливо, будемо знімати і далі. На сьогодні все. З вами був історик Ігор Швець, ютуб-канал Ігор Крацов. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!